Добрий день, шановні колеги. Я рада вас вітати на цій конференції. Я рада вітати вас в такий непростий час. І я дуже рада, що незважаючи на те, що ворог нам робить, ми все ж таки маємо час і натхнення збиратися, обговорювати якісь медичні питання і робити все для того, щоб ми мали можливість надавати допомогу нашим пацієнтам якомога краще. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже актуальну тему – використання антибактеріальної терапії для лікування негоспітальної пневмонії у дорослих амбулаторних умовах. Але ця тема, вона актуальна не тільки для лікування пневмонії, тому що використання антибіотиків – це те, з чим стикаються будь-які спеціалісти. І є загальні правила використання антибактеріальної терапії, ми про них сьогодні також поговоримо. І так починаємо. Коли ми говоримо про використання антибактеріальної терапії, ми завжди дотримуємось сучасної нормативної бази лікування. І на сьогоднішній день в Україні є доступ не тільки до наших українських протоколів, а є доступ і до міжнародних настанов. Якщо ви зайдете на сайт guideline.mosgov.ua, то ви можете побачити і наші українські настанови, і настанови наших закордонних колег. Ось на цьому слайді ви бачите нашу адаптовану клінічну настанову 2019 року стосовно лікування негоспітальної пневмонії у дорослих осіб. І справа ви побачите, можете побачити фінську настанову. І, як ви бачите, нічим принципово ми не відрізняємось від наших західних колег. І ну, це нас радує, що ми йдемо в ногу з нашими колегами. В принципі, ми робимо все те саме, що робить весь цивілізований світ. Так от, коли ми говоримо про лікування пневмонії у дорослих осіб, то всі пацієнти умовно розбиті на чотири групи. Це зроблено для того, щоб стандартизувати призначення, стандартизувати лікування цих пацієнтів. І це все зроблено з урахуванням того, яка мікрофлора найчастіше викликає дану пневмонію у даного пацієнта. Коли ми говоримо про пневмонію у пацієнтів амбулаторного етапу, то це перша і друга група, тому що четверта група пацієнтів – це пацієнти реанімаційного етапу, третій етап – це стаціонарний етап лікування, і перша-друга група – це амбулаторні пацієнти. Перша група – це негоспітальна пневмонія легкого перебігу в осіб без супутньої патології і в тих пацієнтів, які не приймали антибактеріальну терапію останні 3 місяці. Друга група, друга клінічна група – це негоспітальна пневмонія легкого перебігу, так само легкого, у осіб, які вже мають якусь супутню патологію, хронічну супутню патологію, або ті пацієнти, які приймали антибактеріальну терапію протягом останніх 3 місяців. Це все розбито на такі групи, тому що ви бачите, що можливі збудники, вони абсолютно різні в цих, не абсолютно, а вони трошки різні в цих двох групах. Коли ми говоримо про пацієнтів першої групи, то це пацієнти, у яких переважно більшість збудником є стрептококковий пневмонія. Майже 75-80% пневмонії збудником є саме пневмокок. Трошки менше – це так звана атипова флора, мікоплазма пневмонія, хламідія пневмонії, внутрішньоклітинна флора і гемофільна паличка, ну і респіраторні віруси, вони займають геть невеликий процент у тих пацієнтів, які мають цю пневмонію. Коли ми говоримо про лікування пацієнтів першої групи, то препаратом вибору в нас є амоксицилін. Це препарат групи пеніцилінів, це препарат, який вже давно, достатньо давно є на світовому ринку. Це препарат достатньо потужний, достатньо ефективний, але це той препарат, який має свої якісь але. І в нас є як варіант, як альтернативні препарати, це макроліди або доксициклін. І так, коли ми говоримо про лікування негоспітальної пневмонії першої групи, то препаратом вибору в нас є амоксицилін.
І якщо ми звернемося до анотації, то ми бачимо, що терапевтичне дозування – це 500 або 700 міліграм двічі або тричі на добу. І от тепер дивіться, які цікаві факти є. Що стосується комплаєнсу? Не забуваємо про це слово, тому що це дуже важливе слово. І це стосується не тільки призначення антибактеріальних препаратів, це стосується призначення будь-яких препаратів. Бо ми маємо на меті, щоб не тільки призначити пацієнту якесь лікування, а щоб пацієнт ще й приймав це лікування, і щоб це і тоді це лікування може бути достатньо ефективним. Так, подивіться, якщо препарат призначається лише один раз на добу, то комплаєнс, тобто комплаєнс це відповідність наших рекомендацій і тому, що пацієнт робить. Тобто це відсоток того, що пацієнт дійсно буде робити, дійсно буде приймати. Так от, комплаєнс при одноразовому прийомі складає 80%. Якщо це двократний прийом, то комплаєнс знижується до 69%, і трикратний прийом комплаєнс 52%. Я вже не говорю про чотирьократний прийом. Тобто, кожен другий наш пацієнт, якщо ми призначимо йому трикратний прийом препарату, кожен другий наш пацієнт не буде дотримуватись наших рекомендацій. Перші день-два він ще буде робити те, що ми йому скажемо, але, на жаль, статистика – це річ така дуже вперта, і вона нам говорить про те, що на третій, на четвертий день пацієнт, на жаль, буде припиняти лікування або якось коригувати так, як йому буде це зручно. Коли ми говоримо про лікування пацієнтів другої групи, дивіться, тут вже зростає роль грам-негативної флори. Це гемофільна паличка, це морекселла катараліс, це ентеробактерії. Це ті бактерії, які вже виробляють бета-лактамази. Це ті препарати, це ті бактерії, які більш стійкі до того амоксициліну, який ми призначали пацієнтам першої групи. І ось саме тому до амоксициліна була додана клавуланова кислота. Чому клавуланова? Тому що вона інгібує бета-лактамази, і це допомагає нам впливати на резистентні мікроорганізми. І коли ми говоримо про вплив амоксициліну клавуланової кислоти на пневмокок, так, ця комбінована терапія, вона є достатньо ефективною при належному комплаєнсі та при належному дозуванні. Амоксициліна клавуланова кислота достатньо потужно впливає на грам-негативну флору, на гемофільну паличку, на морокселу, на ентеробактерії, але амоксициліна клавуланова кислота не впливає на внутрішню клітинну флору, на так звану атипову флору. Це мікоплазми, хламідії, легіонели, які присутні, і вже відсоток цих збудників є більшим у пацієнтів другої групи. Це ті пацієнти, нагадую, які мають супутню патологію або приймали антибактеріальні препарати. Коли ми говоримо про ефективність стосовно бета-лактамаз, маємо пам'ятати про те, що бета-лактамази – це не однорідна група. Є бета-лактамази чотирьох класів – A, B, C і D. І так, як ви бачите з цього слайду, клавуланова кислота, вона достатньо ефективно впливає лише на А-клас, на так звані пеніцилінази. Більш ефективно працюють цефалоспорини третьої генерації, які вже діють і на С-клас, і на Д-клас. Ну і надпотужними препаратами в нас є, звісно, карбапенеми. Але карбапенеми – це препарати резерву. Це ті препарати, які ви не будете використовувати в амбулаторній практиці. І це ті препарати, які навіть не використовуються на стаціонарному етапі. Тобто це препарати реанімаційні. Це що стосується, ну, дуже важкого перебігу пневмонії. І так, коли ми говоримо про ефективність амоксициліну клавуланової кислоти, я хочу вам нагадати про те, що, на жаль, поступово зростає резистентність мікроорганізмів до амоксициліну. Дивіться, яка динаміка. Якщо в 81-му році доза амоксициліну була лише 250 мг, і цього було достатньо для того, щоб ми мали потужний антибактеріальний ефект, то на сьогоднішній день дози амоксициліну зростають
Дивіться, до яких цифр. 1625, 1875. Це ми говоримо про разове дозування, разове, не добове. А в нас на ринку України в наявності є тільки доза 500 на 125 і 875 на 125 міліграм. Ми можемо оперувати саме цими дозами. Дози більш вищі нам недоступні. У 2019 році Європейська асоціація з вивчення печінки опублікувала практичні клінічні рекомендації, в яких дуже детально доповіла про медикаментозне ураження печінки. І це дуже важлива інформація. Хочу навести вам деякі факти з цієї інформації. Ну, по-перше, було сказано, що антибіотики, такі як еритроміцин, амоксициліна, амоксицилін-клавуланова кислота та бісептол, вони є найбільш частими засобами, які викликають ураження печінки. Причому це ураження було найбільш виражено у більшої частки пацієнтів кавказької національності. А це саме всі ми є. Далі, про що таке цікаве можна розказати, це про те, що найбільш залученим лікарським засобом в цьому дослідженні був амоксициліноклавуланат, який пізніше був підтверджений як найпоширеніший агент в інших перспективних дослідженнях. І основний такий меседж – це той, що протимікробні засоби були найчастіше визнаним класом, це 26%, які викликали пошкодження печінки при повторному використанні. За ними вже йшли лікарські засоби для нервової системи та серцево-судинної системи по 16% кожен. І амоксициліноклавуланова кислота були в цій когорті з 26% найчастіше виявленим окремим препаратом. Це достатньо важлива для нас інформація, тому що це ті антибіотики, які ми вживаємо достатньо часто, і от саме повторне використання, воно призводить до ураження печінки. Про це потрібно пам'ятати. Отже, коли ми сподіваємося, що використання антибіотиків вивору буде успішним? В тому випадку, коли пацієнт буде дотримуватися комплаєнсу, тобто він буде виконувати наші рекомендації по кратності прийому препарату, по кількості днів вживання препарату, він буде виконувати все те, що ми йому порекомендували. Але це тільки одна складова успіху. Друга складова успіху – це якщо та грамнегативна флора, яка викликає цю пневмонію, вона або не буде зовсім продуцентом бета-лактамаз, або ті бета-лактамази, які будуть продукуватися, вони будуть чутливі до дії клавуланової кислоти. І, звісно ж, успіх буде ще й в тому випадку, коли ми не будемо бачити достатньої кількості побічних дій, щоб ці побічні дії змусили нас призупинити наше лікування. Отже, ми пам'ятаємо про ураження печінки, і тому, якщо ми, у нас є такий анамнез гепатобілярної патології для нашого пацієнта, то треба пам'ятати про те, що амоксициліноклавуланова кислота можуть завдати шкоди нашому пацієнту. Що ж робити і чим лікувати пацієнта? Якщо ми за якихось причин, або ми боїмося токсичного впливу, або ми знаємо про непереносимість препаратів пеніцилінового ряду, тоді ми можемо думати про альтернативні засоби. Які ж альтернативні засоби прописані в настанові? Для хворих другої групи це фелоспорини третього покоління або фторхінолони третього-четвертого покоління. Це фелоспорини третього покоління, це Вдитурен. Він недоступний нам в рутинній практиці на території України. А от торхінолони 3-4 покоління – це достатньо розповсюджені препарати. І, на жаль, їх таке часте вживання призвело до формування резистентності. Це пов'язано з тим, що, на жаль, в нас немає досі жорсткого контролю і рецептурної виписки цих препаратів. І тому, на жаль, ми бачимо таку ситуацію, бо відсутність цих рецептів, вона зіграла з нами дуже таку погану шутку, якщо можна так сказати. А резистентність до фторхінолонів зростає з якоюсь неймовірною швидкістю. І тому ми, як лікарі стаціонару, я думаю, що і ви так само, ми чекаємо оцього жорсткого введення рецептурних форм, дуже чекаємо, тому що це дозволить
нашим пацієнтам не дозволить, верніше, нашим пацієнтам іти в аптеку і просто так: ой, в мене ГРВІ, другий день ГРВІ, я вже взяв якийсь там флоксіум чи ще якийсь левофлоксацин, я вже його попив і мені стало краще. Да йому стало краще, тому що ГРВІ просто закінчилися. А резистентність до фторхінолону, на жаль, є. І коли нам потрібні ці потужні препарати, ми не можемо вже їх використовувати, тому що резистентність флори достатньо висока. І ми це бачимо. Якщо раніше нам фторхінолони допомагали, якщо нам раніше було достатньо 500 мг левофлоксацину, і ми вирішували складні проблеми, не тільки при пневмонії, при будь-яких інших моноінфекціях, ми при сепсисі використовували такі дози, то зараз це вже 750 міліграм, це 500 міліграм навіть двічі на день, коли ми говоримо про важкі стани або стани середньої ступені важкості. І тому на першому місці, знову ж таки, ми вертаємось до наших рекомендацій, до наших настанов. На першому місці у нас йде амоксіцилін, клавуланова кислота, або при неефективності, неефективність ми можемо оцінювати через 48-72 години від початку лікування. Ми альтернативно використовуємо цефалоспорини третього покоління. В протоколі прописано антибіотик цевдиторен. Але цей цевдиторен, він не представлений у нас на ринку України. Чому? Тому що просто на нього не було попиту через те, що достатньо була висока ціна. На нашому ринку України препарат номер один цефалоспорин третього покоління оральної, пероральної форми – це антибіотик цефіксим. Цефіксим – це перший цефалоспорин третього покоління для перорального застосування. Він має достатньо високу терапевтичну активність і безпечність. І він підходить для лікування інфекцій в умовах як стаціонару, так і амбулаторно. Чому стаціонару? Ми зараз з вами про це поговоримо. Торгова марка Сурцеф. Сурцеф інгібує, це бактерицидний препарат, він інгібує синтез клітинних мембран. І він має модифіковану клінічну хімічну формулу. Саме ця модифікація, вона покращила фармакокінетичні і мікробіологічні характеристики. Сурцеф має розширений спектр антибактеріальної ефективності. Він має підвищену резистентність до бета-лактамаз. Він має меншу кількість побічних ефектів. Він резистентний до соляної кислоти у шлунку. І саме це дає нам можливість для перорального застосування цього препарату. І завдяки тому, що в нього довший період напіввиведення, ми можемо його дозувати один раз на добу, а ми з вами про це вже говорили. Сорцев має достатньо широкий антимікробний спектр. Він діє на грам-позитивні, на грам-негативні бактерії, ті, які найчастіше викликають будь-які проблеми в нашому організмі. Тому ви бачите, що цей препарат підходить не тільки для інфекцій дихальних шляхів. Він підходить і для інфекцій шкіри, він підходить для інфекцій нирок, шлунково-кишкового тракту. Тобто це достатньо потужний препарат. Крім того, Сурцев створює достатньо високу концентрацію в тканинах, набагато вищу, ніж мінімальна пригнічуюча концентрація для найрозповсюдженіших бактерій, і це дає можливість нам використовувати цей препарат в нашій клінічній практиці. Крім того, і це дуже важливо, Сорцев, він не викликає гіперкінетичну діарею, пов'язану з наявністю в складі препарату клавуланової кислоти. На цьому я хотіла б трошки детальніше зупинитися, тому що у нас є така проблема. Коли ми починаємо призначати антибіотики, пацієнт скаржиться на те, що в нього з'явилися якісь елементи діареї, і ми вже думаємо, ой, це дисбактеріоз. Любиме наше слово дисбактеріоз. Так от, немає дисбактеріозу. Є або гіперкінетична діарея, і цим грішить клавуланова кислота, і цю гіперкінетичну діарею достатньо потужно дають макроліди. Будь ласка, пам'ятайте про це, що це нормально. Ну як нормально? Це не нормально, але це очікувано під час прийому препаратів з клавулановою кислотою або макролідів, ми можемо очікувати гіперкінетичний ефект. Ми можемо побачити отаку діарею. Тобто це не є, це така побічна дія, яка не потребує якоїсь корекції терапії нашої.
А є вже псевдомембранозний коліт. От псевдомембранозний коліт – це достатньо серйозна, небезпечна, побічна дія. Вона пов'язана з впливом на кишкову мікрофлору. Але пам'ятайте ось таке святе правило. Коли бактеріям, коли антибіотику є де працювати, псевдомембранозного коліту не буде. І тому, будь ласочка, пам'ятайте про те, що є оце, ця гіперкінетична діарея, і не потрібно відміняти антибіотик одразу, як тільки пацієнт вам сказав, що в нього трохи є послаблення столу. Добре? Добре. І так, повертаємось до нашого Сорцефу, комплаєнс Сорцефу. Дорослі приймають одну таблетку 400 мг один раз на день. Для дітей доза складає 8 мг на кілограм на добу. Є суспензія для орального застосування. Дітям, які важать більше, ніж 50 кілограм, або ті, які старші за 12 років, ми їм призначаємо вже добу, вже дозу, як дорослим нашим пацієнтам. Чому для нас це важливо? Тому що згадаємо оцей мій найулюбленіший слайд. Коли ми призначаємо препарати, ми пам'ятаємо про кількість препаратів, які ми призначаємо, ми пам'ятаємо, що ми лікуємо пацієнту пневмонію, але він ще приймає якісь свої препарати для лікування серцево-судинної системи, він ще приймає якісь препарати для ще якоїсь супутньої патології, якщо ми говоримо про пацієнтів з другою клінічною групою. І коли зростає кількість препаратів, і коли зростає кількість, кратність прийому, комплаєнс, отак, потужно, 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 він просто падає вниз. І ви розумієте, що ви призначили дуже все правильно, дуже все хорошо, а ефективності терапії немає. Чому немає? Тому що це в великій кількості відсотків зв'язано з тим, що пацієнт просто не виконує ті рекомендації, які ми йому, надали. Чому для нас важливо ще правильно застосовувати антибіотики? Тому що це, знову ж таки, наголошую на тому, що це призводить до росту резистентності. Коли ми говоримо про використання амінопенициліні, дивіться, антимікробна активність відносно типової флори, вона залежить від дозування, від наявності клавуланової, але це достатньо потужні препарати. Макроліди на типову флору, ми говоримо про грам плюс, грам мінус, діє так собі, це дуже середньо, дуже-дуже середньо. Цефалоспорини третього покоління, Сорцеф – це ефективні препарати. Концентрація в осередку запалення, Сорцеф – високо, амінопеніциліни – високо. Макроліди, вони дають концентрацію всередині клітини, саме тому вони є надпотужними для лікування внутрішньоклітинної флори, так званої атипової пневмонії. І ще одне, про що хотіла поговорити. У 2023 році оновили стандарт медичної допомоги по використанню антибактеріальних препаратів. Цей стандарт регламентує призначення антибіотиків первинної вторинної ланки. Так от дивіться, чому ми з вами говоримо саме про перооральне вживання антибіотиків? Тому що цим стандартом, цим наказом заборонено призначення ін'єкційних лікарських форм, в тому числі внутрішньом'язеві, на амбулаторному етапі. Тобто, якщо пацієнт у вас може знаходитись, може проходити лікування в амбулаторному етапі, на амбулаторному етапі, ви не маєте права призначати йому ін'єкційні форми препаратів. Ви абсолютно спокійно можете призначити терапію, не то, що можете, ви повинні призначити антибактеріальну терапію пероральні форми. Тим більше, що на сьогоднішній день ми маємо такі потужні препарати, які будуть так само ефективно працювати. Я розумію, ми дуже багато разів становимося заложником, вподобань наших пацієнтів, тому що переважна кількість наших пацієнтів, вони ж впевнені, от якщо мене прокапають, то це ефективне лікування. Якщо мені лікар дала просто дві таблеточки, ну що це лікування, що це ефективно? Поясните своїм пацієнтам, спочатку поясніть це собі, що на сьогоднішній день вторхіногони мають біодоступність 100%, Сорцеф має біодоступність 100%, тобто вся та доза, яка заявлена виробником, вся та доза ефективно буде працювати і в пероральній формі. І вона так само буде ефективна, як ваш цефалоспорин, який ви любите призначати на амбулаторному етапі. Замініть цефтріаксон на
серцев, і ви будете мати той самий ефект, але без ризику внутрішньом'язових абсцесів і інших побічних дій. Ну і щоб ви побачили, наскільки більшість лікарів полюбляє цей препарат. Дивіться, це просто гола статистика. Сурцев – це другий по вживаності препарат після аугментину. Це дані по Україні. І так само Сурцев є препаратом номер один за продажем серед усіх цефіксімів в Європі у 2022 році. І так, на завершення моєї доповіді. Я хочу вам нагадати, що коли ми говоримо про амбулаторне лікування, то це тільки таблетовані форми. Коли ми говоримо про лікування пацієнтів з першою клінічною групою, то препаратом вибору є монотерапія амоксициліну або як альтернатива доксициклін. І коли ми говоримо про лікування препаратів другої клінічної групи, то препарат вибору – це захищені амінопеніциліни, або як альтернатива – це цефалоспорини третього покоління. І тут ми надаємо перевагу препарату Сурцев, або якщо ви знаєте, що у пацієнта є непереносимість, наприклад, чи ще якась неможливість вживати цей препарат, то тоді вже ви можете використовувати фторхінолон. Я дуже вдячна вам за увагу, і я дуже сподіваюся, що та інформація, яку ви сьогодні почули, буде корисна вам в вашій клінічній практиці. На все добре, до побачення.